Вітаємо у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Всесвітній тиждень ДОУЛ – так називається комплекс заходів, спрямованих на розширення можливостей слідкувати за своїм здоров'ям мамам, породіллям і допомагати їм у грудному вигодовуванні. Тож до нашої студії ми запросили саме таку фахівчиню. Це Наталія Руднєва, доула, консультантка з грудного вигодовування. І дуже добре, що саме ви прийшли до нас, бо багато відгуків маєте з позитивних пологів, з кращого самопочуття жінки до та після народження дитини. І саме цей момент у війну, він дуже важливий, адже жінки перебувають у стресовому стані і, можливо, трошки розгублені. Отож, Наталія, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається з породіллями, як вони переживають тривоги, чи все добре, спокійно, як вони народжують і готуються саме до такого чарівного дійства, яке відбувається в нашому житті? Так, мета саме цього тижня – це поширити більше інформації, як можна допомогти жінці у цей сенситивний такий ніжний період, коли вона очікує дитину та коли вона буде народжувати. Тому що, якщо ми подивимось, наприклад, на картини, де зображений процес пологів, давні картини, ми побачимо там завжди декілька жінок. Одна жінка – це буде акушерка, яка буде допомагати жінці і буде начебто відповідати за безпечні пологи для матері та дитини. А позаду цієї жінки на картинах ми побачимо одну чи декілька жінок – це матір або сестра, і вони, знаходячись позаду, вони відповідають за додатковий комфорт. І в сучасних умовах доула якраз і є тим образом, тою фігурою материнською, яка допомагає жінці бути у безпеці та відчувати себе більш комфортною. І цікаво, що у минулому сторіччі відомі педіатри американські, вони відкрили цей феномен, компаньйонка жінки у пологах. І вони дали їй назви доула, хоча в перекладі з давньогрецької це дуже така назва цікава – слуга жінки. Наразі доула – це так, вона слуга жінка, але вона має певні навички, певну освіту, вона знає про процес фізіології пологів, та найголовніше – вона має свій дуже позитивний досвід пологів, і це надає їй таку змогу вірити, що її клієнтка може народити самостійно, і вона надає жінці безперервну допомогу. І найголовніше, що це не медична допомога. І сьогодні, коли ми знаходимося в цьому стані війни, допомога жінці, вона дуже актуальна. І можна поділити, що доульська підтримка, вона починається ще заздалегідь до пологів. Це інформування жінки до процесу пологів, під час процесу пологів та післяпологовий період. І зараз під час війни наш центр організував таку безкоштовну, безоплатну підтримку жінкам. Це саме такий доульський вклад, де в нас є курс, який вже пройшло понад 800 жінок, які виїхали за кордон, які залишились в Україні, але їм потрібна ця підтримка. І це завдяки Євросоюзу та іншим організаціям безоплатний проєкт. І там вони можуть дізнатися, як проходить процес пологів, як потім годувати свою дитину і як за нею доглядати. І повірте, це такий вклад, який знижує той рівень тривоги, з котрим стикається кожна жінка. Навіть коли б не було війни, все одно це дуже таке відчуття ніжне, незнайоме. А як воно буде? Навіть коли ти народжуєш не одного разу, це завжди незнайоме. І так, звичайно, дуже багато страхів, невідомості, і є таких багато стереотипів, коли, наприклад, вважають, що ось зараз в лікарі тільки, наприклад, кесаревий розтин роблять. От так вважається. А самій жінці важко народити, бо вона слабка. Тобто дуже багато таких от стереотипних... Так, я згодна, що це стереотипи, бо чи хіба наші українські жінки, вони слабкі? Ні, вони сильні духом, і це допомагає їм народжувати у будь-яких умовах. Але треба мати певну підготовку, тому що з одного боку, так, природа зробила все, щоб жінка народила, але не завжди все виходить ідеально. І тому досліди довели таку
інформацію, що коли поряд з жінкою присутня доула, або партнер, або близька людина, то рівень цього кесаревого розсину, він не зменшується. Легше адаптується дитина, легше адаптується матір до дитини. І найголовніше – її спогади про те, як пройшов цей найголовніший день, день пологів, вони більш позитивні, навіть якщо пологи були важкі. І це найголовніше. І під час війни дуже важливо, щоб жінка отримувала цю підтримку, тому що яку підтримку отримає жінка під час пологів, таку підтримку отримує дитина, коли буде вона за нею доглядати. Тут такий тонкий взаємозв'язок. З одного боку, ну що там один той день? А з іншого боку, вона буде доглядати за дитиною. Да, вона буде доглядати. Якщо вона відчула, що вона не одна у пологах, що з нею хтось постійно був на зв'язку, то вона буде також і доглядати за своєю дитиною, і рівень її збудження, рівень її там депресії, який іноді виникає, він знижується. Знижується завдяки ось цій підтримці. А немає чоловіків серед, от ви розповідали історію, коли там ще в давні часи ми бачимо картини, наприклад, де зображені жінки. Це може мати бути, або сестра, або та жінка, яка поруч. А чоловіка немає. Чи чоловік може заважати? Чи він навпаки може допомагати? Чи чоловік та доула може бути разом? Якщо чоловік присутній у пологах, то є таке певне правило. Він повинен бути підготовленим до цього. Тому немає цілі мети, щоб любий чоловік прийшов до пологів і щось там робив. Він повинен знати, що там робити, тому що чоловік – це активна така позиція, щось робити, щось визначати, то він повинен знати, що там робити. Ми на курсах завжди, коли приходять чоловіки, ми починаємо говорити, в нас не є метою, щоб вас затягнути до зали, де буде народжувати ваша жінка, але протягом 10-12 занять вони розуміють, яка картина, а що там таке буде відбуватися. І вони кажуть, та нічого страшного, як же я тепер залишу свою жінку. А хтось вирішує, що почнуться пологи, і ми вже будемо дивитися на стан жінки. Піду я з нею, чи може вона не захоче. І тоді домовляються ще з доулою. Але якщо відбувається оця команда, жінка, партнер і доула – це дійсно команда, бо в них є така мета, щоб пологи були найбільш позитивними, щоб жінці допомогти, щоб дитина народилася більш здоровою. Щоб всі були здорові. Да, і після таких пологів зазвичай доула може дружити з цією родиною, спілкуватися далі, бо це такий досвід, який залишається з тобою на все життя. Пані Наталія, ви принесли з собою дуже цікаві матеріали, так, які допомагають у пологах. Розкажіть, будь ласка, бо я, наприклад, не знала, що є таке, є такі засоби. Я сьогодні сказала, що допомога доули, вона до пологів, під час пологів, але під час пологів ми надаємо не медичну допомогу. Тобто ми підказуємо, як можна змінити позицію, які робити рухи, яке дихання. І є таке ребозо, воно називається мексиканське. За допомогою цієї тканини можна робити певні рухи, які будуть допомагати жінці знімати напругу. І багатьом жінкам це дуже допомагає, і їм легше переживати їхні переми. Наприклад, ось це кільце таке суджок, і коли у жінки починається перейма, якщо його вдягати і знімати так, катати по пальцях, то це буде відволікати від болю. Ага, це ось такі два приклади, що можна робити, щоб не одразу звертатися за медикаментами, щоб знизити свій рівень болю. Бачите, люди протягом багатьох років це робили, і ось саме такий досвід можна брати до уваги і також користуватися. Чому б ні? Не обов'язково одразу медикаментозно вирішувати всі свої проблеми, так? Адже ми розуміємо, що жінка хоче бути здоровою і на початку, і протягом усіх пологів, і потім народити здорову дитину. Якщо буде дуже багато медикаментів, то вона може не відчути чогось, вона може не зрозуміти, що з нею відбувається. Тобто все треба максимально обережно робити, аби справді допомогти ефективно. Так, доула надає під час пологів інформацію.
тому що вона має більше досвіду, вона бачить, що зараз можуть запропонувати лікарі, або якщо лікар запропонував, вона може це пояснити жінці, щоб та прийняла зважене рішення сама або з чоловіком. Бо інколи не вийде обійтись без допомоги лікарів. І це дуже добре, що вони в нас є, тому що вони дійсно нам дуже допомагають. І це така діяльність, що доула, вона безперервно знаходиться з жінкою, але вона не вмішується в медичні процеси. Вона може тільки пояснити. Вона не буде звертатися замість жінки до лікаря. Вона може там тихесенько підказати, ти хотіла так чи інакше. Або пояснити, чому зараз потрібно саме таке рішення, яке пропонують лікарі. І коли жінка має таку людину поряд з собою, яка її пояснює, навіть якщо це буде кесарів розтин або якісь ще ускладнення, вона знає, що вона це рішення прийняла максимально свідомо, наскільки це було можливо. І це знову і знову полегшує її спогади про ці пологи. Пані Наталі, з приводу прав жінки саме під час пологів дуже багато тем і дуже багато різних питань, які виникають у жінок. Жінка безпорадна, тобто вона знаходиться в тому місці, де вона не може звернутися і по юридичну допомогу, і по інші. І, ну, тобто з нею можуть робити що завгодно, ну це так вважається. Саме тут якраз доула може допомагати, бо вона, по-перше, пояснює, по-друге, можливо, лікарі не завжди можуть пояснити. Їм треба робити швидко, негайно, рятувати жінку, рятувати дитину. І в деяких випадках, особливо, якщо вийшло щось не так, жінка може звернутися до суду, але це вже буде потім, і вона буде думати, що, можливо, зробили щось не так, неправомірно, не так, як їй хотілося б, і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато таких випадків, насправді, чому саме це питання і виникло зараз. Чи у вашій практиці щось подібне зустрічалося? Чи коли є доула, то відпадають ці питання? Ну, питання завжди виникають, тому що коли ти прожив пологи, то ти починаєш обдумувати, а що можна було зробити інакше. І тоді, коли доула може сказати тобі, а пам'ятаєш, ти казала так, а тому це було ось так, ось так. Вона така обережниця її спогадів. Відносно лікарів, це така законодавча база, де жінка не захищена і лікарі не захищені. Це, мабуть, такий перехідний етап нашої юриспруденції, де ми знаходимося ще у стану розвитку. Але сказати, що жінка зовсім не має прав, ну я не можу з цим погодитись, тому що це ж доросла позиція, ти йдеш у пологи, ти доросла людина, ти повинна приготуватися, знати, як відбувається процес пологів, що тобі можуть запропонувати. Є згоди, де жінка підписує, є згоди, які треба підписувати, а є згоди, котрі лікар повинен озвучувати. Так, лікар може у певних ситуаціях не встигнути озвучити, що він зараз повинен запропонувати, а одразу це робити. Тому що він не буде зволікати, він відповідає за життя жінки і життя дитини. Але це така відповідальність і лікарів, і жінки. Треба довіряти просто. От, якщо буде довіра, ну я маю на увазі довіра до лікаря, і так само лікар буде знати, що все робить вірно, правильно, згідно того, що він зараз може зробити на цей момент, то, звичайно, ці питання не будуть виникати. Вони не будуть так гостро виникати, тому що інколи є така думка, що я прийду і там мені скажуть, що робити. Ніколи лікарям казати, що вже робити, тому що жінок багато, воєнний стан, вони теж втомлені, як і всі ми, і тому треба і готуватися, і вірити в те, що все пройде добре, але приймати різні обставини, тому що пологи – це такий процес, як би ти не готувався, він йде якимось своїм чином. І тому ми пропонуємо під час підготовки, у нас є такий план підготовки до пологів. Там є різні варіанти на кожен етап. Ми обговорюємо на зустрічі перед пологами, а що ти хочеш робити у цих обставинах або у інших, а до кого ми будемо звертатися. Коли жінка це все продивилася, прочитала, обговорила, рівень напруги зменшився, і ми навіть не зіткнулися з цими обставинами. Як добре. Так працює
працює мозок. Йому треба лише це все прокрутити, ось, продумати. Треба готуватися. Ось що треба. Будь ласка, пригощайтесь з чаєм, так, Наталія. Так, хотіла сказати, що чай – це теж такий інструмент доли, бо коли завершаться пологи, жінці потрібно випити чогось теплого. Зазвичай це солодкий чорний чай. І доула саме його і готує. Дякую. Бачите, за чай. Як добре. Да. Доулу треба запрошувати, ну хоча б для того, щоб вона трошки заспокоїла, і щоб потім тепленький чай був, так, і щоб так принесли дитину, щоб можна було дитину нагодувати. Насправді, ось це дуже добре, що дуже звертається зараз увага на саме грудне вигодовування, адже і для жінки, і для дитини це найважливіше. Перші 2 години і потім у подальшому, щоб жінка розуміла, що потрібно годувати самостійно. Так, я практикую дуже часто, я консультантка з грудного вигодовування, і, на жаль, війна дуже має вплив на стан, як відбувається грудне вигодовування. Тому я раджу саме готуватися до цього процесу. Знову, в мене все приготуватися, тому що це дуже важливо, коли жінка знає, для чого це потрібно, в неї мотивація, і найголовніше, в неї повинна бути підтримка рідних. Що рідні теж бачать, що це дуже важливо годувати грудьми, а не давати суміш. Бо якщо родина не підтримує, то жінці буде складніше відстоювати свою позицію, годувати грудьми. А під час війни годування грудьми – це безпека. Бо не завжди може бути доступ до води, до чистої води, або купити суміш. Ніхто з нас не знає, які будуть обставини навіть через 10 хвилин. Так, Наталія, ви знаєте, ви стільки всього зараз озвучили дуже важливих таких моментів, на які треба звернути увагу. І найголовніше, ви озвучили це те, що треба готуватися. Справді, без підготовки дуже складно буде. І якщо жінка буде готова до будь-яких обставин, навіть таких, які можуть виникнути непередбачуваних обставин, то їй буде простіше. І простіше буде зберегти життя і її, і дитини. Ну, наостанок, будь ласка, зверніться до тих породіль, які вже ось хочуть мати здорове дитятко, до тих родин, які повинні їх підтримувати. Будь ласка. Я звертаюсь до наших українок, які знаходяться і в Україні, які виїхали за кордон. Ви робите дуже важливу справу, ви виношуєте, народжуєте, виховуєте майбутніх українців. Це наша надія. І я вам бажаю сил, наснаги, здоров'я та підтримки близьких. Це дуже важливо. Наталія Руднєва сьогодні була на нашій студії. Дуже дякуємо вам, чудова доула. Вам хочеться вірити і довіряти. І ось справді з такою добротою, щирістю і теплотою звертаєтесь ви до українок, і ми розуміємо, що так і буде. І жінки будуть здоровими, будуть розуміти, що потрібно готуватися до будь-чого, а далі вже все вийде так, як треба. А ми зустрінемося за декілька хвилин.